Він триває, а санкції додаються постійно. І я для того, щоб ви зрозуміли весь той трындець, який насувається на Росії, вам зараз їх просто зачитаю, ви наберіться терпіння. Перша новина, яка сьогодні вранці прилетіла. Уряд США заборонив російським літакам літати в американському повітряному просторі після аналогічних кроків Європейського Союзу та Канади. Тобто летіти на захід уже з Росії немає як. Компанія Apple зупинила експорт у Росії та обмежила інші сервіси. Канада заборонила операції з Центробанком Росії. Інстаграм заблокував всі аккаунти Арте та Спутник у 27 європейських країнах. Японські Honda та Mazda припиняють експорт автомотоциклів та комплектуючих. Компанії Boeing та Airbus призупинили підтримку авіакомпанії з Росії і поставку запчастин. Судноплавна група Maersk тимчасово припиняє всі перевезення в Росію та з Росії. Каннський фестиваль відмовив Росії цьому році в участі. Біржова організація Deutsche Börse з 2 березня припиняє торгівлю всіма російськими цінними паперами. Міжнародний союз ковзанярів усунув російських та білоруських спортсменів від міжнародних змагань з фігурного катання, шорт-треку та ковзанярського спорту. Замороження валютного резерву. Росія не зможе використовувати 630 мільярдів свого валютного резерву для продажу та купівлі рубля. Такі обмеження ввели, щоб Росія не змогла компенсувати частину введених санкцій. Ввели Європа, Великобританія, США. Зокрема, санкції персонально застосувалися до президента Путіна, Лаврова, голови Радбезу Медведєва, Мумі Шустіна, міністра оборони Шойгу, міністра внутрішніх справ Колокольцева. Також до санкційного списку потрапили голова безпеки ФСБ Бортніков, головнокомандувач ЗСУ Герасимов та член Ради безпеки Кремля. ЄС ввів санкції проти всіх 351 депутатів російського парламенту. Активи осіб та компаній, щодо яких запроваджені санкції, будуть заблоковані. Хто ввів? США, Японія, Швейцарія, Австралія, Канада, Нова Зеландія, Монако. Що стосується суверенного боргу, накладені на нього санкції, це означатиме, що Росія не матиме доступу до західних джерел фінансування своїх боргових зобов'язань. США, Великобританія ввели відключення від системи SWIFT. Окремі російські банки поки що відключають від системи SWIFT, але це не означає, що питання знято з порядку денного. Ввели Європа, США, Тайвань. Санкції проти Центробанку Російської Федерації вже призвели до збільшення ключової ставки майже 2 рази. Забороняють будь-яким фізичним та юридичним особам Великобританії здійснювати фінансові операції за участі Центробанку Російської Федерації, Російського фонду національного багатства та Міністерства фінансів Російської Федерації. Проти Білорусі ЄС запроваджує санкції проти Лукашенка особисто та вводить торговельні обмеження на мінеральні палива, залізо та технології. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що режим Лукашенка є співучасником війни проти України. Європа і Канада ввели такі санкції. США наклали санкції на 10 провідних російських банків, що представляють близько 80% банківського сектору України. Введено банківські ліміти Великобританії у 50 тисяч фунтів стерлінгів на банківські рахунки громадян Росії, Великобританії у ЄС на 100 тисяч в банках ЄС. Обмежено практику видачі золотих паспортів, коли можна було їздити всюди і вся. Європа, США, Великобританія та Канада ввели санкції проти 26 російських олігархів. Зокрема, до списку увійшли Сечін, Фрідман, Рудн, також друг дитинства Путіна, Дмитро Пісков, прес-секретар Володимира Путіна, Ольга Скабєєва, пропагандистка і так далі, тому інше, і інші подібні. Припинені поставки чіпів. Це означає, що і автопром, і решта промислового виробництва буде високотехнологічно фактично зупинено. Спорт взагалі порадував. УЄФА, виконавчий комітет, ухвалив рішення про перенесення фіналу Ліги чемпіонів Санкт-Петербурга до Парижу. Збірні та клуби Російської Федерації відсторонені від усіх змагань під егідою УЄФА та ФІФА. Зокрема, УЄФА розриває контракти з «Газпромом». Формула-1, чемпіонат світу, який мав відбутися у Сочі, скасовано. Міжнародний олімпійський комітет, організатори заявили, що міжнародні спортивні федерації повинні перенести або скасувати будь-які спортивні заходи, які, можливо, були проведені на території Росії чи Білорусі. Рада Міжнародної федерації хокею відсторонила Росію та Білорусь від міжнародного хокею. Тепер вони будуть грати з собою на двох. На знак солідарності з Україною всесвітня організація Тхаєквондо відкликала почесний чорний пояс 9-го дану Путіна, який був йому вручений ще 2014 році. Контейнери перевезення. Данська судноплавна компанія, про яку я згадав, також перепинила з ними роботу. І так далі, і тому подібне. І таких санкцій просто тьма тьмуща, тьма таракання. Порти Великої Британії анонсували закриття своїх портів для суден із Росії. Список можна продовжувати. У мене просто закінчується час, я хотів вмістити от просто 5 хвилин, щоб ви всі для себе знайшли щось дуже цікаве в цьому. Що вас може порадувати?